Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Грищук. 31-й рік існування відзначають сьогодні Збройні Сили України. Це наша міцна фортеця. Ви, до речі, зауважили, коли лунають сирени, то дуже багато людей вже не летять і не ховаються у бомбосховищах. Звичайно, вони робляться даремно, однак вони пояснюються тим, що довіряють Збройним Силам України. Збройні Сили України дають нам змогу сьогодні вести звичний спосіб життя. Ми з вами живемо у наших хатах. Ми сьогодні спимо в своїх ліжках, їмо гарячу їжу, ми ходимо з вами на любиму роботу. І це все завдяки їм, за що ми щиро дякуємо. Звичайно, всіх і кожного обіймаємо і низько вклоняємось. Я вірю в те, що коли прийде перемога, то вони гордовито пройдуть не тільки Хрещатиком, але і вулицями рідних міст, і кожен з нас буде мати змогу особисто їх обійняти, міцно поцілувати і щиро подякувати. Вони наша гордість, вони у нас найкраще. Звичайно, вони теж потребують нашої з вами підтримки, нашого з вами розуміння. І ми, як можемо, їм допомагаємо. І перший в цьому ряду, звичайно, волонтери, які об'єднують наші зусилля і вірно, адресно направляють нашу допомогу. Сьогодні в моїй студії один з таких представників. Отже, знайомтесь, це Михайло Донгалевський. Пане Михайле, доброго дня. Я знаю, що ви волонтер, але я знаю, що ви хотіли на початку програми привітати всіх наших воїнів Збройних Сил України. Я вам даю таку нагоду. Звичайно. Вітаю всіх українців, також телеглядачів, які дивляться сьогоднішню нашу програму. Сьогодні надважливе свято, сьогодні свято наших Збройних Сил України. Це люди, які зараз на східних рубежах, на південних, в зоні бойових дій захищають нашу з вами батьківщину. Вони віддають своє життя заради того, щоб ми мали мирне небо над головою. Отже, я хочу побажати, в першу чергу, нашим Збройним Силам України, щоб вони якомога найшвидше здобули цю перемогу над клятим ворогом, тому що, насправді, наша Україна зараз знаходиться в дуже важкій ситуації. Ось. І завдяки Збройним Силам України ми можемо і вести на цей ефір, і якось людям постаратися донести інформацію про те, що ми завжди з ними, ми підтримуємо, і люди, кожен українець старається якось, хто донатити, чи, можливо, якусь гуманітарну допомогу, старається підтримувати наших військових в зоні бойових дій. Пане Володимире, ну те, що зробили протягом війни і роблять і зараз наші волонтери, це передати одним словом і однією програмою, звичайно, нереально. І все-таки я би сьогодні хотіла, щоб ми з вами на цьому зупинилися. Знаєте, бути волонтером одного бажання, бажання, коли воно велике і щире, то цього ніби достатньо. Але цього не зовсім достатньо, так? Кожен волонтер, він повинен мати неабияку енергію, бажання допомогти, але в першу чергу він, напевно, повинен мати певну аудиторію, повинен мати авторитет, щоб йому довіряли, щоб йому через нього допомагали. А попри те, треба мати ще і однодумців, які допомагатимуть здійснювати ці всі такі масштабні плани. Коли ви починали своє волонтерство, у вас це все було? Авторитет, команда? Чудове запитання, пані Олена, тому що у когось, можливо, хтось має громадську організацію чи благодійні фонди, тобто вони вже були до війни створені. Також от ці красті люди, про які ви говорите, у них є авторитет, уже довіра людей. Ось у мене, скажу відверто, такої довіри в плані волонтерства до початку повномасштабного вторгнення 24 лютого у мене її не було. Але таке внутрішнє бажання і мій таке душевний стан, такий духовний, мене якось підштовхнув на те, що потрібно робити якісь кроки і допомагати нашій батьківщині, нашим військовим і українському народу. І 27 лютого було особисто прийнято мною рішення поїхати в більш такі активні зони бойових дій. Це в столицю України. Я поїхав в Київ. Ось. З собою, скажімо відверто, нічого не було. Я взяв каремат, спальний мішок. Ось, я розумію, що країна в небезпеці, люди в небезпеці. Ось. Ви їхали як волонтер туди? Чи ви все-таки мали нагоду, мали сподівання на те, що ви поповните Збройні Сили України? Було також попередньо, було проговорено з моїм товаришем. Я планував записатися в тероборону.
Ось, і це було в цілях, але приїхавши туди, і Солом'янський районний військовий комісаріат, я записувався, от неодноразово його відвідував, залишив свої дані особисті, але, на превеликий жаль, мені ніхто не відзвонився, сказали, поки що у нас в резервах вистачає людей, ось, і я залишив там свої контакти і сказав, ну, є автомобіль легковий, який готовий я включатись в активну фазу допомоги волонтерської діяльності, або, можливо, там і десь в теробороні, ну, куди би там вже пристроїли, скажімо так. Тому я не знав, на що чекати, чекав телефонного дзвінка, який так і не поступив. Ось, і побачив одне, і почалася моя волонтерська діяльність з того, що я побачив одне з оголошень в Фейсбуці, що діти в Ірпіні, ось, а це якраз активна фаза була, зона бойових дій. В Ірпіні сидять уже 3 сутки без їди, без води. Ось, і, ну, ви розумієте, десь защемило всередині і почав якось справляти активність, наведення комунікації, як я можу особисто допомогти цим діткам. Транспорт був, ось, і подзвонив в тероборону, там, де я там залишив свої контакти, сказав, що є можливість десь взяти якусь частину їжі, можливо, медикаментів там, такого роду. Ось, на що мені там скомунікували мене з жінкою однією, ось, яка має свій благодійний фонд. Ось за це я дуже вдячний. І я завантажив їду, дитяче харчування, що там було можливості. Поїхав в Ірпінь, добирався я туди 2 сутки, тому що повзривали мости, і військові не допускали в цілях безпеки. Ось. І така, знаєте, як досвід такий був не дуже приємний, але це все ж таки досвід. Приїхав... Михайло, я вас переб'ю, знаєте чому? Тому що хочу теж для себе дещо уточнити. Я знаю, що коли потрапляють там і наші журналісти, і звичайні люди, які повертаються туди зараз брати якісь певні речі до себе додому, в Ірпінь, я маю на увазі, або у Бучу, їм не дозволяють фотографувати там все те, що там відбулося. Але, звичайно, розповідати можна. Розкажіть, будь ласка, що вас там найбільше вразило, коли ви побачили те, що ви побачили? Ну, я був там декілька разів, був в Ірпіні взагалі-то до бойових дій під час і після. Ну, такі 3 паралелі вам зараз наведу. Перше, це коли я вже з цим, з їдою завантаженою, я вже приїхав в Ірпінь, нарешті я попав по тому адресу. Ну, на власні очі бачилась повномасштабна евакуація міста. Повністю, все місто виїжджає. От, і в ту сторону їхали тільки декілька машин. Я так розумію, можливо, це якісь волонтери або, можливо, військовослужбовці. Заїхавши в місто, в Ірпінь, на свої очі бачив літаки, які літають, і вибухи з різних сторін. Тобто місто пусте було взагалі. Була там моя машина і ще одна. Я приїхав по адресу, відкриваються двері, я думаю, зараз дітки вийдуть, які три дні без їжі, без води, думаю, голодні. Відкриває двері, а на мене там дивляться повна хата циганів. Ну, це також люди, я з високою повагою ставлюся до таких також людей, але момент в тому, що дітей я не побачив там, на жаль. Ось, і десь після якогось там аналізу внутрішнього я зрозумів, що я попав по адресу, де люди скористалися такими волонтерською діяльністю. Ось, я пропонував дітям підвести їжу, сказав, де вони? Вони в бомбосховищах, ви нам ці всі їду, воду, все, що ви купили, тут харчування, все залишайте, а ми там самі відвеземо. І тут я зрозумів, що мене десь обманули. Звичайно, забирати це все я назад не планував, але лишивши і поїхав. Пане вже... Михайло, але не погодьтеся, вони теж люди, вони теж от потрапили власне в такі ситуації. І це, знаєте, кожна людина, не тільки ж діти голодують, так, але й люди похилої, я старшого віку. Я погоджуюся, але розумієте, коли вам говорять, що це дітки малі, в першу чергу це великий ризик. Ну, я думаю, всі зараз ризикують, і багато людей своїм життям. Ось, але їхавши туди, думаючи, що там зараз діти, старші якось трошки можуть більше ради дати. Але ж маленькі дітки, ви розумієте, вони безпомічні. От, і тобто, це... я розумію, цей випадок вас дуже вразив, так? Але він не відбив охоти у вас бути волонтером і надалі. Ні, він мене ще більше підштовхнув, тому що я все одно навіть тих людей, вони також люди, я з вами погоджуюсь на всі 100, ось, і... Я побачив, що в їхніх очах також цей біль, цей страх, ось, в тому, що на той момент їм не було кому допомогти. Ну, є люди, які не хотіли покидати свої домівки в Ірпіні, ось, тому що люди, можливо, боялися, що можуть і не вибратися звідти, а я в подальшому потім спілкувався з жителями Ірпіня.
є люди, які реально чекали і молилися Богу, щоб реально перебути якось і, можливо, уникнути своєї смерті. Ну так, грубо скажу, але це так. Отже, це у вас був перший такий волонтерський досвід. Так, це Ірпінь, це поїздка. Ірпінь, ну така вона була дуже така, як вам сказати, небезпечна, але все ж таки якісь моє внутрішнє бачення, допомога нашому народу, десь мене шальки терезів перейшли на те, що мене відговорювали люди неодноразово, на ті, які допомагали в закупівлі цих продуктів харчування. Туди не їхати, тому що дуже небезпечно. Також військові говорили, що це тільки там по їхніх якихось там графіках можна туди їхати. Але моє бажання, мабуть, моє таке хотіння допомогти тим дітям взяло верх. Пане Михайле, але ви ж самі родом з Івано-Франківська, чому ви раптом вирішили їхати до Києва і там допомагати? Це ж можна було робити і тут, на місці. У нас теж тут була і тероборона, вона була і є, і у нас є штаб, який допомагає з гуманітарними речами військовим і по сьогоднішній день. Чому ви раптом обрали для себе Київ? У мене якось останнім часом виходило, що є там і друзі в Києві, також їздив в гості. Ось, і в Києві, як вам пояснити, там більш активна фаза, загрозливо було на той момент. Ось, і все-таки столиця. Я думаю, що в Івано-Франківську, можливо, і не тільки в Західній Україні була більш така спокійніша фаза війни. Ось, і, мабуть, це моє бажання, якесь особисто постаратися по максимуму допомогти. Можливо, я розумію, що це і певний ризик для життя було, але рішення все ж таки було прийняте, що треба їхати в столицю. І там, я думаю, більше було потреба в допомозі, ось, ніж в Західній Україні. Я ніякому разі не хочу порівняти, що на Заході там спокійніше, легше. Найбільше впевнений, що Захід України надзвичайно активну діяльність волонтерської підтримки надавав. І не тільки в столицю, а також на Схід і Південь. Тому я вдячний кожному українцю за це, але було моє таке особисте рішення. Пане Михайло, ви тепер ми так не в загальному плані про ваше волонтерство, а конкретніше, щоб наші глядачі зрозуміли, чим конкретно ви займалися і чим конкретно ви допомагали. Кого ви об'єднували? Ви ж не тільки, я так зрозуміла, що ваша допомога була не тільки для військових, але ви дуже багатьом допомагали і цивільним людям, так? І внутрішньопереміщеним особам. Розкажіть нам, будь ласка, про ці от речі. Так, доводилося. Також в телеграм-групи мене додавали після цієї моєї волонтерської місії в місто Ірпінь. Мене додавали волонтерські групи, їх було на той момент дуже багато по Києву. Ось, і там, звичайно, були запити звичайних людей, жителів міста Києва і не тільки, цілої України. Люди потребували якогось переміщення, вивезення з зони бойових дій. Ось, і ми це все читали, там була група волонтерів. Ось, і кожен активізувався, допомагав, хто як міг. Я, звичайно, самого ранку, сьома ранку я встаю, відкриваю очі, я дивлюся, які є потреби, які є запити для нашого українського народу. На той момент я познайомився з громадською організацією, мене запросили туди. Ось громадська організація «Менталіта», вона з 18-го року також активно займається волонтерством. На чолі Трощенко Андрій. Ось мені запропонували туди приєднатися, і вже спільними зусиллями ми почали волонтерити. В чому це полягалося? Ось, ми дивилися запити людей, які потребують допомоги, а саме, ми навели комунікації з різними ресторанами, барами, кафе. Це люди, які готували їжу для військових, для лікарень і також для жителів міста Києва, а саме це для людей похилого віку. Ось, і я познайомився також одним із благодійним фондом, ось, які записали мій контакти, і вони мені періодично скидували інформацію. Михайло, потрібно сьогодні там розвести там десь 15-20 квартир, ну, адресів. Це люди похилого віку, які потребують продукти харчування і медикаменти також. Ось, і я з товаришем складали цей маршрут. І розвозили. Насправді ситуація була дуже плачевна. Це люди, які залишилися самі, без опіки, без підтримки дітей. На той момент, я так розумію, вибирали локально такі самі критичні адреса людей, бо тому що були люди також і з групою інвалідності, які не могли навіть нормально самі пересуватися.
таких людей, жителів міста Києва, ми допомагали їм медикаментами, продуктами харчування. Ось. Але також були і запити вивезення людей з міста Дніпра, там, з тих країв, тобто самому довелося їздити, був в Дніпропетровську. Ось, і також звідти вивозилися людей до міста Києва, і з Києва вже на захід. Тобто ми робили також такі поїздки, ось, в цілях того, щоб якось хоча б мінімально допомогти евакуацію людей. Ось. Запитів насправді було дуже багато, але активність наших людей була дуже висока. Але ваша діяльність, як кажуть, цим не обмежувалася? Звичайно, ні. Потім пішли запити вже від цих благодійних фондів, не тільки, що ми людям похилого віку розвозили їжу, медикаменти, а також перейшли вже на заклади, медичні заклади. Тобто ми почали систематично розвозити їжу по місту Києву, а також і області. Це лікарням, це пологовим будинком, опіковим центром. Ось, це люди, які, на жаль, на той момент не змогли якось нормально налагодити логістику в зв'язку з бойовими діями по продуктах харчування. Ось. І так, як вам сказати, пункт А – це ми приїхали в якийсь ресторан або кафе, люди приготували енну кількість порцій, ми завантажили, приїхали в ту лікарню, розвантажили їх. І так, на протязі кожного дня вибрали якісь різні медичні заклади. Пане Михайло, у мене виникає питання. Дивіться, на сьогоднішній день в Києві не стало легше жити, можливо, навіть набагато складніше, в зв'язку з тим, що сьогодні вимикають електроенергію. Ми знаємо, що майже у всіх будинках у Києві у них немає газу, у них електроплити. Тобто, я так розумію, що з приготуванням їжі там надзвичайно великі складнощі. Чому раптом сьогодні ви опиняєтесь в Івано-Франківську? Чому ви не продовжуєте і свою діяльність волонтерську в Києві, а сьогодні опинилися у Франківську? Яка цьому причина? Сьогодні я ще в Івано-Франківську, ось в п'ятницю, цієї п'ятниці ще було. Ось також було один із благодійних заходів піднятих. Ми трошки наперед з вами забігли. Тому що я хотів розказати про діяльність. Я просто боюся, бо у нас залишається не так багато часу, у нас 13 хвилин. І якщо ми будемо так дуже детально на цьому зупинятися, вони про основне теж не скажемо. Це теж, до речі, цей форум, про який ви зараз хочете говорити, це теж доволі цікава річ, і тому я б хотіла, щоб давайте розказали. Я так коротко розкажу про цей форум. Взагалі, ми трошки наперед забігли, але я хотів там про організацію турнірів, яким я займаюся. Так, скажіть. Давайте, і я вам розкажу, як я тут опинився, ну, тобто, як я зараз знаходжуся, але ось, і в Києві вже проходилася волонтерська діяльність активно. Ось, ми десь почали в соцмережах її публікувати, люди бачили, чим займаємося. Ось, і десь почали підтримувати, кожен почав свою якусь підтримку з моїх знайомих, колег, друзів, подавати якусь підтримку, хтось почав передавати військову амуніцію, медикаменти і так далі. Ось, і на цьому формувалася довіра. Ви чітке питання задали, на чому будується довіра волонтерської діяльності. Ось, ми її здобули завдяки таким нашим діям. У мене там є невеличке якесь публікування в соцмережі Facebook, де я вів свою волонтерську діяльність. Ну, там, насправді, дуже мало подано інформації, але вона відіграла певну роль. Ось, і приїхавши в Івано-Франківськ, також довелося на своєму дні народження зустрітися з головою асоціації фахівців нерухомості пан Фрудіяк Віктор Олександрович. Ось. І ми десь пили з ним чай і обговорювали якісь певні моменти, хто чим займається. Ось. І прийняли спільне з ним рішенням провести благодійний турнір. Це перший благодійний турнір по міні-футболу. Чому по міні-футболу? Тому що я попередньо проводив турнір, у нас в Івано-Франківську їх було декілька. Це аматорський рівень, не благодійний. Ось, і ми разом з ним обговорили ці моменти, як ми можемо це зробити. Ось він надав свою підтримку, я свою, і разом ми провели перший благодійний турнір, це він був в липні, ось, на підтримку наших військових. Ось, після того в мене виникло, звичайно, бажання проводити подальшому такі благодійні турніри по території України вже, більш такого масштабного характеру. Ось, на жаль, Віктор десь в свою діяльність нерухомості відлучився трошки. Ось, але ми завжди з ним були на зв'язку. І я поїхав в столицю вже з певним якимись комунікаціями, тому що в благодійних турнірах приймають участь це силові структури, державні установи, це міська, обласна рада, Верховна Рада, тобто долучалися до цих турнірів всі.
це і Нацполіція, і патрульна, і податкова, прокуратура. Тобто це люди, які представляють державні структури, силові структури. Ось, і вони доєдналися до цього турніру і також вже десь скинули мені певні комунікації в місті Києві, також, щоб десь доєдналися в нашій столиці до такого благодійного турніру. І все, і зав'язалися такі певні комунікації з державними установами. Ось, провели ми в столиці такий благодійний турнір, до яких, до речі, долучилися Національна збірна України. Ось це ветерани, які раніше грали за такі клуби відомі, як «Шахтар Донецький», «Динамо Київ». Ось. Вони також побачили, що це масштабний такий рівень і в першу чергу благодійний. Це саме найважливіше, тому що тільки в таких цілях ми проводили турніри. Ось. І ці... Можна поцікавитися, скільки коштів ви збирали на таких заходах і куди ви їх спрямовували, на що саме? В різних містах по-різному ми їх збирали, і різні цілі були. В Києві, от, наприклад, ми ці кошти, які ми зібрали, була ціль визначена – це підтримати дітей Чернігівщини. Тому, чому Чернігівщина? Тому що діти отримали надзвичайно психологічний стрес, травму психологічну. Вони тікали від обстрілів лісами, десь їх через, на лодках через річку переправляли. Ось. І ми сприйняли рішення спільно з Українською асоціацією футболу. До речі, я дуже вдячний за те, що вони підтримали мене в цих благодійних турнірах. Ось. І ми вирішили відправити їх на реабілітацію в Карпати. Угу. Ці кошти, які ми зібрали, особисто ми дітей, там є фотозвіти, ну, люди бачать на сторінці, всі кошти, які всі були зібрані, діти поїхали на реабілітацію в гори Карпати. Були подяки, ну, ми їх не чекали, але сказали, що це одна із найкращих їх поїздок в гори Карпати. Ось. І це, насправді, пані Олена, надихає дуже. Це, знаєте, це підштовхує робити ще більше. Ось. І після цього ми вже провели після Києва у місті Львові, також потім в Тернополі, в Чернівцях. Тобто це вже було 5 благодійних турнірів. На жаль, ми 5 листопада мали провести в місті Одесі. Вже були домовлені майданчики. Комплекс спортивний, де ми мали провести черговий благодійний турнір. Але, на жаль, клятий ворог нам не дав цього зробити. Було спільне рішення прийняти з Асоціацією футболу Одеської і Українською відмінити і перенести в цілях безпеки. Ну, я думаю, вам вдасться це зробити. Хай не тоді, але через деякий час ви обов'язково це зробите. Пане Михайле, я хочу вам ще раз нагадати, що у нас залишається не так багато часу. І я би хотіла, щоб ви все-таки про цей форум, який відбувся минулу п'ятницю, так. В Франківську, щоб ви розказали, кого ви тут об'єднали і які цілі цього форуму були. Ми провели також асоціацію, головний організатор – це Асоціація фахівців нерухомості України цього форуму. Безпосередньо великий вклад зробив це пан Віктор Фурудіак, Віктор Олександрович, в цей форум. Але було тільки прийнято рішення десь в Івано-Франківську провести, в Івано-Франківській області. Але так як я завжди дивлюся на тему актуальну про підтримку біженців і переселенців, ось, це болюча тема насправді. І була подана ідея також зробити цей форум більш масштабнішого характеру. Ось, тому що проблема така всеукраїнська, будемо казати. Це масштабна, я з вами погоджуюся. Але яка б ми не сказали, яка саме? Що саме яка? От яка була причина цього зібрання, цього, яка була причина? Причина була в тому, як ми можемо, зараз турніри благодійні поставили на паузу, в зв'язку вже із погодніми умовами, бо холодно на вулиці бігати. І, звичайно, стабільно аналізується, яким чином можна ще підтримувати наших людей, український наш народ. От, і військових в тому числі. Тому, звичайно, подумали про біженців і переселенців, тому що в Західній Україні їх дуже багато тут. І насправді не всі платоспроможні, не всі мають можливість фінансово десь тут і зняти ту саму нерухомість, і тут проживати якось, і хоча б жити зараз більше. Тому що квадратні метри надзвичайно тепер коштовні. Зараз дуже ціна підросла, надзвичайно високі ціни зараз, але тому було прийнято рішення, як ми зможемо розробити програму лояльності, підтримки цих переселенців. Тому ми також скликали, можна сказати, це з цілої України з'їжджалися люди. Це зі Львова, Чернівців, Тернопіль, Рівне, Вінниця, Дніпро, Харків, а також Київ. Це, можна сказати, з всіх куточків України з'їжджалися люди різних структур, організацій. Також були у нас представники Організації Об'єднаних Націй, ООН. Також були у нас
добровольчий будівельний батальйон, ось, який саме займається відбудовою пошкоджених будівель. Це якраз ми з ними безпосередньо, пан Павло, ми обговорювали з ним цю тему, як ми зможемо допомогти нашим переселенцям. Тобто, звичайно, зараз моніториться. Щоб забезпечити їх житло. Звичайно, так. На таких лояльних умовах, тому що, ну, ви самі розумієте, зараз тяжка дуже ситуація економічна в Україні, тому зараз буде розглянуто декілька варіантів, які ми можемо хоча б як мінімум на реконструкцію якісь певні будівлі запустити в процес, хоча б, ну, образно там навести якісь певні комунікації, обої поклеїти, щось такого роду, хоча б, щоб якусь частину людей, які тут на Заході перебувають, щоб ми могли якось їм подати на досить таких лояльних умовах житло. Щоб вони, щоб це було більш платоспроможно, тому що зняти житло, а зараз продукти харчування і комунальні послуги, ну, ви розумієте, все дуже дорого, тому що економіка впала, а впала вона в зв'язку з цією військовою агресією. Ну, тобто ви для себе особисто, провівши цей форум, ви задоволені результатами? Тобто ви не просто не даремно збиралися? От те, що ви там сиділи, проводили ці наради, сперечалися, домовлялися, воно в реальності потім буде допомагати внутрішньо переміщеним особам, переселенцям? Вони зможуть за цей час там, ну, я знаю, там до весни придбати якісь помешкання по такій адекватній ціні для них? Ну, звичайно, воно в першу чергу такі заходи благодійно об'єднують людей, надихають. Навіть довелося спілкуватися з людьми, з керівниками Асоціації нерухомості, це Дніпропетровської області. І є люди, які приїхали сюди перший раз на такий форум, то люди сказали особисто свою думку, звичайно, багато ідей виникло, які хочеться реалізувати. Ось, я прихильник тому, щоб був результат, знаєте, ну, говорити багато можна. Ми там плануємо, масштабно можна зараз це розказувати. Не моя і не наша це стихія таке робити. Ми любимо, щоб був результат потім. Звичайно, ми зараз активно включилися в фазу розробки цієї програми. Ось обговорюємо, певні думки є, які би ми хотіли найближчим часом реалізувати. Ось, звичайно, цей форум дав дуже багато, і люди в першу чергу задоволені тому, що благодійні заходи, вони не йдуть на спад. То дуже важливо, знаєте, люди психологічно, морально дуже виснажилися. Ну, дуже виснажені люди зараз, і ми це прекрасно розуміємо. Тому ми якось такими заходами, форумами. Трошки надихаєте їх по-новому, підштовхуємо, звичайно, розуміємо, тяжко, ну, всім важко. Але я завжди аналізую, думаю, кожен українець також розуміє, що ми маємо кришу над головою, ми можемо випити води, з'їсти кусок хліба. Ось. А є люди, які зараз на в зоні бойових дій там стікають кров'ю, ну, це грубо так звучить, але люди, які зараз вже хтось віддав своє життя, ось, і завжди в такому контрасті порівняти, як ми зараз тут, в сухості, в теплі, і як люди, які зараз там лежать в окопах, знаєте, ну, насправді... Це не порівнянні речі. Ну, звичайно, це болить, і це тяжко, і завжди, коли собі кожен день це нагадую, що я стараюся, принаймні, це робити, це ще раз воно підштовхує, мотивує. Як ми можемо наших захисників, наші Збройні Сили України, які сьогодні в них свято, як ми можемо допомогти? Яким чином? Шукати різні альтернативи, шукати різні способи. Як ми зможемо хоча б спростити, хоча б якоюсь частинкою, підтримкою їхнього перебування в зоні бойових дій. Пане Михайло, якщо я вірно зрозуміла цей форум, який от відбувся, так, ви зробили такий певний поштовх, як кажете, надихнули людей на певні роздуми і на певні якісь рішення, але вже результати, напевно, будуть відчутні згодом. Ви будете ще раз збирати цих людей? Будуть ще повторні такі форуми? Взагалі мав бути форум міжнаціонального рівня, тобто мали бути представники інших країн, але це мало бути в Харкові. Ви бачите зараз місто, в якому стані знаходиться. Розбомбили, на жаль, ось орки. І, на жаль, не змогли там повноцінно провести. І це не є зараз більш безпечне місце, де можна було проводити такі форуми. Форуми будуть повторюватися, і такі благодійні заходи, вони однозначно завжди будуть. Є, були, і ніхто їх відміняти не планує, тому що, в першу чергу, знаєте, воно піднімає український дух. А наш патріотизм, наш дух побачив весь світ, і люди побачили наш український дух, і я завжди це говорю в коментарях, наш український дух
не зламати. Ніяк. Як би не хотіли, не старалися, просто це без шансів. Пане Михайло, я вам щиро дякую за ефір. Дякую за те, що ви прийшли і ще раз довели і мені, і зрештою нашим глядачам, що ніхто, я маю на увазі з нас, українців, не збирається зупинятися на досягнутому. Ми знаємо, що ми зараз виснажені, і ми психологічно, і наші військові фізично, і психологічно, однак зупинятися ніхто не буде, поки не здобудемо цілковитої перемоги. Тому я вам, звичайно, як волонтерам, бажаю натхнення, бажаю цього і вам, шановні глядачі, ну і, звичайно, нашим Збройним силам України, яким, як я не лінкуюся це повторювати, якими ми пишаємося, гоноруємося, яких ми дуже любимо. Я щиро дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини. Бажаю вам залишатися з Галичиною. Пам'ятайте, що Галичина працює для вас, отож залишайтеся з нами. До зустрічі!